перемога на Паралімпіаді – найрадісніший момент у житті 28-річного Максима Яробогу. Ще в підлітковому віці він зламав хребет і жодні операції не допомогли стати на ноги. Відтоді Максим почав активно займатися плаванням. У басейні проводив по кілька годин на день, а згодом його переманив тренер з лижного спорту. У рідному регіоні Максим тренувався на роликах, а на сніг виходив лише на карпатських схилах. Неодноразовий призер чемпіонатів України мріяв про олімпійські нагороди. 4 роки тому в Сочі взяв срібло, а цього разу досягнув вершини п'єдесталу. Яровий став паралімпійським чемпіоном в лижній гонці на 15 кілометрів серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Паралімпійське золото в Пхьончхані мотивує Максима до нових спортивних досягнень, переконаний його тренер. Адже чемпіон нині на піку форми і мотивації. Друзі, в прямому ефірі у нас в гостях ранковий гість Максим Яровий, паралімпійський чемпіон. Доброго ранку вам. Ми хочемо вас привітати, доєднатися до всіх тих привітань, які вже безумовно лунали вашу адресу. Хочемо привітати, хочемо подякувати вам. І, напевно, в першу чергу подякувати з тим, що принесли таку нагороду для нашого міста, для всієї України. Показали, наскільки ви сильно і важко водночас заробити таку олімпіаду, але вона в нас є. Золота у Миколаєва. Вітаємо вас, дякуємо вам. І от перше таке запитання, поділіться своїми враженнями. От що відчуває людина, яка за секунди знає, що вона чемпіоном стала. Розкажіть про свої враження про цю паралімпіаду в Південній Кореї. Будь ласка. Ну, спочатку даже не вірив, поки її не взяв вже в руки і не приїхав в кімнату, просто держав в руках і вже тоді поняв, що я зрозумів, що я чемпіон і я її виграв. Ну, я йшов до цього 8 років, тому це дуже-дуже щасливий момент був. Безумовно щасливий. Але чому ви брали саме лижні гонки? Я знаю, що ви всестороння людина. Ви талановита, ви і малювали, і на гітарі грали. І я це знаю, це було так у вашому житті. І цікавість до комп'ютерів була. Але чому саме і плавання на початку? От розкажіть, будь ласка, свою історію. Да, от Максима Яровогу, який йшов до цієї перемоги, яку ми вже свідомо зараз маємо і тримаємо в руках. Ну, спочатку була травма, реабілітація. Так. Я був активний, я хотів чимось займатися, і батьки підтримували, і завжди щось шукали. Спочатку було про плавання, потім думали, і може фехтування, може якимось спортом, чимось треба було займатися, щоб не сидіти на місці. А потім поїхав в Євпаторію на активну реабілітацію, там зустрів Васютинського Олександра Олександровича, і він каже, є лижний спорт. Я, значить, спочатку не повірив, думаю, щось таке, ну, на колясці, чи не знаю, як це можливо. Ну, він показав мені відео, тоді ще й повезло, приїхала збірна, випросили боб тренувальний, і ми почали кататися. Він до мене приїжджав в село, три хати, і ми з ним вдвоєм каталися. Ну, і так почалась кар'єра лижна. Поскільки відбувалось тренування, оскільки тренувалися? Можливо, були такі моменти, що ой, важко, хочеться кинути чи ні? От як ви себе налаштовували? Ну, було всяке, але хотілося перемогти, і тому працювали. І, ну, а з другої сторони, тяжко, але це свобода, це... Ну, тренування, можна сказати, були... Перше тренування у нас... По два тренування у нас в день було, і кілометрів 25-30. Бувало і 40, ми в день проїжджаємо одними руками. І, ну, тяжко, але я думаю, раді цього можливо і працювати, і це нормально. А де ви, у тебе тренуєтесь, от, зокрема, у нас, в нашому місті? У нашому місті я практично не буваю в нашому місті. У нас збори завжди, кожне місце. Я в рік, не знаю, 60 днів, може, 70, ну, може, різні. Минулий рік був зовсім, практично не був, тому що підготовка до паралімпійських ігор, і тому практично не буває. А так, взагалі, то західний центр наш, що построїли, там працюємо. Ну, їздимо за границю, коли там дуже потрібна підготовка на високогір'ї. Це в Італії були перед паралімпіадою, там висота около 2000 кілометрів. То в різних місцях Фінляндія, сніг,
де є сніг, там і тренуємось. Але і літом ми на роликах катаємося, тренуємося. Теж завжди, завжди підготовка, треба працювати. А ви як, тренуєтеся з різними спортсменами, чи, зокрема, от індивідуально зі своїм тренером? Ну, у нас, як у вас, можна сказати, ну, вся команда, і у кожного є кілька тренерів, і у кожного тренера є свої спортсмени, там по 5, по 6 спортсменів, і ми, своя програма у нашої маленької команди, можна сказати. Ну, а перші кроки в Миколаєві десь можна зробити з такого спорту? Чи... От якщо хтось хоче вже почати теж спортивним життям? Ну, треба в інваспорт обращатися. На чемпіонат України кожного року проводиться у нас в Західному центрі. Якось треба добиватись, треба узнавати, я навіть не знаю. Ну, я думаю, якщо ти береш собі ціль, то ти до неї дійдеш. Дивіться, а під час змагань кожен спортсмен по-своєму тренується до змагань. Безумовно, що треба тренуватися безпосередньо в воді спорту, але може у вас є якийсь свій рецепт підготовки, поділіться з ним. Ну, завжди просто працювати дуже багато і все. Я думаю, досягнеш мети, якщо трошки потерпиш, трошки щось буде тяжко, але працювати, ще раз працювати і буде винагорода. Максим, а які у вас цілі попереду? Начебто вже найвищий п'єдестал є. От спортсмени роками мріють про те, щоб отримати такі перемоги. Що далі? Які у вас цілі попереду? Розкажіть. Ну, знову чемпіонат світу буде в цьому році в Канаді, я думаю. Ну і знову ж наступна паралімпіада через 4 роки. До неї будемо працювати, нові цілі, нова праця. І будемо йти до неї. І ще не одна перемога буде попереду. Я просто хочу показати, от ціль до перемоги, от що можна отримати ще раз. І спробуй теж підняти, бо Ірина казала, дуже важка і дійсно нелегенька така медаль. І я думаю, заради цього, заради якого визнання, перемоги і взагалі просто для свого підняття духу треба перемагати, треба йти до своєї цілі. Дякуємо вам за те, що і нашому місту, і Україні взагалі от перемогу ще одну принесли і підняли, я думаю, Україну взагалі серед інших країн. Дякую вам. Дякую вам. Віддав Максим вам. Максим Яровий, паралімпійський чемпіон. Я щаслива, що мала змогу провести цю розмову.